Друзі, всім доброго дня. Ми сьогодні знаходимося в Житомирській області. Доставили нашому замовнику такий агрегат. Це Grime SE260 для картоплі. Агрегат в дуже офігенному стані. Як на відео він був, так і зараз, коли до нього приїхав. Гарного перегляду.
всі дуже вражені. Ми раді, що змогли допомогти нашому замовнику у підборі такої техніки. Хай працює на його полях. А ви телефонуйте до нас, компанія Agrox. Ми доставимо вам техніку з Європи, з будь-якого куточка, і доставимо в будь-який куточок України. Ми, компанія Agrox, знаходимося в місті Полтава на вулиці Міщенка 2. Телефони будуть під це відео.